Так, ну що, ми на запуску, такий цікавий агрегат передпосівного обробітку знесенням річки. Система, фільтр, власне насос, вивели манометр, видно було механізатору. Бочка в нас на 5 кубів. Чув, іди на бори, бо зараз вода потече під ці. Блять, зараз потече, забракувало. Так. Безпосередньо кос будуть мусити. Норма. Ми відкрили на максимум. І в нас цікавий наша консоль. 375 на гектар. Встановлено. Поставимо меншу норму. Три літри, але з усіх робочих органів не буде литься. Ось там 120, такий клієнт забажав. Зараз подивимося, що там. Гідравліка на 23 у нас стоїть. 23 літри в хвилину ми подаємо на насос. Насос Hypro. Високопродуктивний, 120 літрів. Бачимо тут у нас, скільки у нас в минуту виливається, скільки всього вилили, вже 200 літрів вилили. Це у нас відстань, ми стоїмо на місці, швидкість 10, продуктивність 10 гектарів за годину. 10 кілометрів поставив, 120 норма. Тиск. Виділа норми. Дуже цікаво. То 20 літрів рівномірність та косові. Це в нас без шайб стоїть, будемо ставити шайби, щоб тиск вирівняти. А так, в принципі, багато тут 35, по-моєму, робочих органів. 40. Також буде додатково встановлено підсумки доброго боку. Поставили ми шайби. 1,8 шайби у нас є. Рівномірність краща, але все рівно. Так як форсунки беушні. Треба поміняти полпачки, буде їм і буде щастя. Це мально 200. 80 літрів при цих шайбах. Тиск 30. Аж 290. Майже. Склас трактора Xion. Хороший трактор. Комфортний.